проблема легального працевлаштування і проблема небезпечної праці недостатньо висвітлюється в нашому сучасному суспільстві. Тому нами є велике переконання, проєкт Міжнародної організації праці, він опинився в потрібний час і в потрібному місці. Ми спілкувалися з тими людьми, які завтра прийдуть на виробництво і які для себе запам'ятають на все життя, що треба працевлаштовуватися легально. Суть моєї роботи полягала в тому, щоб показати людям взагалі важливість отримання державою податків від офіційного працевлаштування для підтримки економіки нашої країни, особливо в теперішній час. І думаю, що багатьом знайомий цей момент, коли пазл майже складений, а одного елемента не вистачає, він десь загубився, і ти його знайти не можеш. Тому вирішила порівняти економіку країни з усім знайомими пазлами, оскільки вона теж складається з багатьох частинок. А несплату податків від неофіційного працевлаштування стратою одного того самого пазлика, без якого картинка вже не може бути цілісною і повноцінною. І особисто я планую після закінчення навчання працювати виключно офіційно, платити податки, тому що я вважаю, що це важливо. Без твоїх податків економіка працювати не буде. Виходь на світло. Травми, які я отримав у спорті, спонукали мене глибше задуматись про цінність життя і здоров'я та вплинули на вибір теми фестивалю. І я якось думаю, що потрібно зробити щось просте, але водночас настільки, щоб людина могла трохи подумати, що може бути простіше за дитячу гру, яку в змозі грати і трьохрічна дитина, а саме хрестики-нулики. І ось так народилася ця концепція. Спочатку люди взагалі не розуміли, що це і до чого це. Але після того, як я їм висвітлював тему, що про безпеку праці, було прям видно в очах, що люди зрозуміли ідею, вона їх прям зацепила і десь засіла всередині. Потрібно цінувати себе, своє здоров'я. За відгуками студентів, український студентський фестиваль реклами був найяскравішим кейсом, до якого вони долучались в рамках практичної роботи. Переможцями є всі студенти, які долучились взагалі до проєкту. Вони навчаються роботі в команді, роботі над брифом і до того ж, яка підкріплена кейсами від практиків, яка підкріплена лекціями від представників Міжнародної організації праці, які діляться своїм досвідом так, тих ризиків, які можуть виникати так, при незадекларованій праці, при недотриманні безпечних умов праці, напрацьовують таким чином так, ті цінності і, в першу чергу, ті навички, які будуть їм необхідні в роботі. Було дуже цікаво спостерігати, коли отака звичайна тема буденна, так, охорона праці, вона викликала насправді такі живі дискусії, і студенти між собою починали пригадувати якісь ситуації, там, можливо, десь на виробництві чи на роботі в своїх батьків, так, чи в знайомих, і починали їх обговорювати. Знову ж таки, через ось цю призму безпеки для здоров'я. І оце питання, а що далі буде, якщо раптом щось піде не так? І вже буквально там, від наступних там, днів і тижнів це відслідковується в їхній поведінці. Більш таке дбайливе ставлення до середовища, в якому вони працюють.